ГРВІ – сезонні захворювання та серцево-судинні розлади. Найпоширеніші недуги, з якими громадяни звертаються до відділення екстреної медичної допомоги КНП «Виноградівська районна лікарня». З настанням похолодання збільшилася кількість звернень. Збільшилася кількість звернень, напевно, за ситуацією в Україні такою важкою. У нас порівняно із минулим роком, 23-й рік, десь на третину збільшилася кількість пацієнтів. Найбільше в нас все-таки звернень є середнього віку, ну і майже одинакова кількість з ними, трошки менше громадян старшого віку. Станом на березень поточного року до відділення звернулися понад 3000 пацієнтів, що потребували лікування та госпіталізації. Як зазначає Ольга Кіш, з настанням холодів пацієнтів побільшало. Гострими респіраторними захворюваннями є грип, є ковід, на жаль, повертається, є випадки, які, ну, я не можу сказати, що дуже часті, або як на пандемію, або на епідемію, але є. Випадки ковіду, ну а в основному в нас хворі йдуть серцево-судинні хворі, кардіологічні, неврологічні, інфаркт ми відправляємо у хуст, у інтервенційне відділення, а гіпертонії, високий тиск, інсульт, то значний відсоток хворих. Порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, кількість пацієнтів зросла, тому працюють у посиленому режимі, а завантаження відділень чимале, розповідають в установі. Зараз у нас, можу вам сказати, що також багато більше пацієнтів, як було за цей період минулого року. Наприклад, у нас тепер у стаціонарі вже пролікувалося 3115 хворих, понад 3000, понад 2000 амбулаторно звертаються люди, дуже багато. У всіх звернень десь процентів 60 потребують госпіталізації, процентів 40, такий відсоток, що надається тут допомога на місці і скеровується або до сімейного лікаря, або до профільних спеціалістів. У медичному закладі є все необхідне технічне устаткування та медикаменти для надання вчасної та ефективної допомоги. Тому у закладі готові приймати всіх потребуючих. Маємо всі умови для своєчасної і адекватної діагностики. Маємо ендоскопію, маємо лабораторію, маємо КТ, МРТ, рентген, лабораторію, маємо все на місці. Тут це вже дуже зручно, в першу чергу для пацієнта і комфортно для праці лікаря. Лікарі наголошують, не займайтесь самолікуванням та вчасно звертайтесь до спеціалістів, а це, в свою чергу, полегшить лікування та сприятиме швидкому одужанню.